Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає цікавий сорт російської селекції. Називається «Пам'ять Овєхові». Дуже цікавий, рідкісний сорт. Він на відео білий, але насправді він такого жовто-лимонного, такого, ну, коротше, салатового кольору. Тому що тут трошки буде видно. Дуже цікавий сорт. Він має листя таке жовтувато-салатове, ніби хлорозне, дуже цікаве. Бутони в нього, бачите, гострі бутончики. Аромат у нього незвичайний. Не такий, як у звичайного там вінценосного цього, ну, коронаруса чубушника Філадельфуса. Кущ поки що невеликий, йому лише третій рік у мене. Тобто він був черенком, потім садився паличкою, а ось цьому році він зацвів. Я дуже довго чекав, тому що я ніколи не бачив саме такий відтінок жовтий. Боже, ну що робити цьому телефону, щоб він його показував, ці всі відтінки. Коротше, ви розумієте, про що я, коли побачите його в житті. Дуже цікаво, і пахне свіжістю такою якоюсь. Ну, взагалі не жасмінове, як кажуть, аромати. Зараз мене ця клумба моя, пам'ятаємо про вибухи, про війну, про все-все. Але тут буде в мене застелено все відсівом, ну, як кажуть, хвойною корою. От, і буде взагалі супер. Насправді цей сорт є буквально в двох людей в Україні, я один із них, іншого не скажу. Це моя дуже гарна знайома, яка мені і продала цей сорт. Дуже класна рослина, дуже цікава, незвичайна дуже, справжня прилина. Навіть без квітів він досить гарно вам впишеться в ваш інтер'єр, ніж екстер'єр, або інтер'єр вашого саду. Красунчик такий, квіти стійкі. Квітка тримається вже 5 днів, я вам скажу. П'ятий день, як вона розквітла. І далі це ще не кінець, тому що багато бутонів. Бачите, хтось десь кругліший бутончик, десь типу, він довший. Але дуже... Я знаю, знаєте, що да, чубушники, філадельфуси, це мої улюблені квіти. У мене їх 65 сортів. Ще не всі цвітуть, але ми до цього прагнемо з вами. Я вам всі покажу, чесно, які будуть цвісти. Тому що ця краса початку літа, вона неймовірна. Неймовірний цей красунчик, пам'ять Овєхові. Тому що, як не знаю, Овєхов це був селекціонер російської селекції, вчений російської селекції саме чубушників. У нього багато є такі, як «Лунний світ», там ще багато дуже там... Тут саме балет Мотильков, дуже багато в нього цікавих. Бойлімановський, є Вєховська селекція. Коротше, і саме Вєховська селекція, вона більш адаптована під наші клімати. Ну, тим паче під клімат Росії. Там холодніше. От. І дійсно, незвичайна, дійсно неповторна рослина, яка радує і мене, і вас. Ось такі ось пам'ять Овєхова. Па-па.